Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі! Сьогодні ми готуємо смачну альтернативу звичайним деренам. Спочатку ми нарізаємо куряче філе пластинками. Також, друзі, нагадую, що на каналі ви знайдете не тільки смачні рецепти, а й корисні лайфхаки. Тому, хто ще не підписався, будь ласка, підписуємося. Буду рада бачити вас в числі своїх підписників. Та обсмажуємо його. Поки наше філе обсмажується, ми нарізаємо цибульку. Кидаємо улюблені приправи. Та кидаємо цибульку. Тим часом натираємо картоплю. Картоплю ми солимо та віджимаємо вологу. Кидаємо 2 яйця та 2 столових ложки борошна. Все перемішуємо. Нарізаємо пластинками помідор. Натираємо на терці сир. Нарізаємо кріп. Сковорідка вже розігріта і ми кидаємо нашу терту картоплю. Формуємо такий великий дерунок. Перевертаємо та викладаємо нашу начинку. Така смакота в нас вийшла. Всім смачного, всім гарного дня. До зустрічі!